каже, що Smart City – це технологічний парк в Калькарі. Я щось не так розумію? Та все ти правильно розумієш. Знаєш, я читала, що Smart City за початковим планом планували побудувати як технологічне, інформаційне, надсучасне місто за зразком Дубай Smart City. Йдемо подивимось, що з цього вийшло. Як можна дібратися до Smart City? Наприклад, з Валети. З Валети ви можете приїхати автобусами. Автобус номер 94 або автобус номер 3 приїжджають прямо ось сюди, ми стоїмо зараз на зупинці. Крім того, можна приїхати на таксі, з Валети десь буде коштувати приблизно 10 євро, їхати хвилин 10. На автобусі, до речі, від 30 до 40 хвилин їхати. Або якщо ви орендували автомобіль на Мальті, то у вас не буде проблем з паркінгом, тому що тут досить величенький паркінг є, критий і не критий, тому можна і на орендованому авто. Уявіть собі, на цій території до 2008 року були завали фабрик, нікому не потрібних будівель, які зовсім не приваблювали місцевих жителів і тим більше туристів. Зараз ми бачимо тут будівлі, житлові квартали, офіси, багато кафе. Ну і що найцікавіше, це новий розважальний центр, який, власне, лише відкрився. Тут, до речі, фонтан, який спроєктований за зразком дубайського фонтану. Знаєте, я ще ніколи не побачила, щоб цей фонтан працював, але сподіваємось, сьогодні нам вдасться випробувати нашу удачу, і ми побачимо це чудове співаюче чудо. А з цього боку є кав'ярні. До речі, якось були в цій кав'ярні. Кажуть, що тут гарні коктейлі. Не знаю, коктейлі не коштували. Але ми пили каву з тірамісу. І виявилося, що це тірамісу було трішечки скисше. Не пощастило нам. А потім ми пішли з цієї кав'ярні. Паб, мабуть, знаєш, тому що в пабах не їдять піроженки, так? Ну так, знаєш, з цим не буває. Ага. А потім ми пішли, там далі є інша кав'ярня, вона набагато простіше виглядає, не така пафосна, як ця. Ось вона. І тут набагато смачніші десерти, тут смачна кава і ціни дешевші. 10 метрів пройшла і вже дешевше. От бачите, занотовуйте собі, де ви можете смачно і, головне, дешево теж поїсти. А ось і Шаролайн, торгівельний центр. Ходімо подивимось. Що ти, Іра, багато грошей взяла? Готова витрачати? Не питай мене. Це болюча тема. Зараз подивимося, що тут взагалі є. Бо торгівельних центрів на Мальті не так багато насправді. І коли от він відкрився цей, ми прям раділи, що нарешті з'явився ще один торгівельний центр. Бо якщо треба, ми постійно в Пойнт їздимо. Так, А туди дуже далеко їхати. Знаєш, для мене теж постійно проблема знайти щось на Мальті з одягу. І тому приходиться часто вибирати онлайн. Навіть в мас-маркет брендах, але замовляти онлайн, тому що важко доїхати, знайти.
Да, онлайн наше все. Інста. Так, що у нас тут? Інстаграм. Щось цікавеньке. Так. Можна купити онлайн квитки і зробити класні фоточки. Тут якраз багато фотозон є. Прям інстаграмна локація на А от ціни, до речі, є. Підійдемо зараз. Hello! Робочі графіки і ціни. Nice. Багато кав'ярень, до речі, в самому торгівельному центрі. Ти помітила? ну так, знаєш, це для чоловіків. Поки дівчата і дружини шопляться, чоловіки можуть посидіти і купити своє американо. Це точно. Тому що тільки на вході вже 3 побачила. Ще не встигли зайти, а вже 3 є. Пандора, яка нещодавно тільки прийшла на Мальту. Гес маємо. Sunlab і Іринка. О, моє улюблене. Так, маємо знову одяг у Лендбір. Давай подивимося, що там. На мінус першому поверсі можна знайти магазини білизни. Тут є Кальцедонія і Деніс. Також магазин бренд одягу. До речі, досить бюджетний одяг для чоловіків. Звісно, наш жіночий магазин з парфумами і косметикою Франкс. Це, до речі, місце, де одне з небагатьох, де можна купити парфуми на Мальті. Ну, а тут вже можна побачити також більш бюджетніший варіант. А зараз ми з вами наближаємося до Homemade. Homemade – це є така мальтійська ікея, де можна знайти все для дому і облаштувати всім необхідним вашу оселю. Зверніть увагу на це. Інтерком. Теж, до речі, LC Вальтіки можна побачити. І цікаво є те, що, здається, немає у Тігне Пойнт LC Вальтіки. Тому досить непогано. Рухаємось далі. Що тут у нас? Якщо ви хочете, ви можете купити автівку також тут. Ну, або виграти, щось можна з нею зробити. Купити спідницю, а на решту купити автівку, не виходячи далеко від каси. Там. Було б ідеально, щоб я так жив. Так. Також тут є Терранова, Калія. І ігрова кімната. Йдемо, подивимось, що там є у ігровій кімнаті. Так, магазин іграшок, я перепрошую, це не ігрова кімната, це магазин іграшок, але вже поруч є ігрова кімната, яка називається Gravity, де можна лишити дітей, а самому піти пошопитися. Дуже зручно. Hello. Ну, Шаїр, як тобі? Знаєш, ну що сказати, ну це не Дубай, це однозначно. Тут чудовий приклад реалізації державно-приватного партнерства, коли планувалося одне, а вийшло, що вийшло. Як завжди. Як завжди, знаєш, так. І для мене це місце, ну воно
бізнес-центр, будівлі, торговий центр. Точно не те, що треба побачити туристу і на що можна виділяти час. Але в той же час це дуже класне місце для місцевих жителів, тому що, звісно, це сучасне місце зараз, тут не якісь склади і завали. І, звісно, тут дуже крутий тепер новий торговий центр, але в мене були дещо більші очікування. А тобі як? Ну, я взагалі-то, якщо чесно, люблю це місце, хоча б тому, що воно тихе, спокійне і воно реально не притаманне, як для Мальти. Мені цей район більш нагадує наші якісь українські міста, райони. Архітектура, ти правильно сказала, взагалі не притаманна Мальті. І мені пощастило більше, ніж тобі, тому що я вже 2 рази бачила тут фонтан. Музикальний, світовий, він нереально гарний, просто. Сьогодні нам трішечки не пощастило його побачити і вам показати. І я хочу відмітити, що Smart City – це єдине місце на Мальті, де можна спокійно ходити на високих підборах. Для цього сюди і приходьте, і приїжджайте. Але я з тобою погоджуюся, що так, це не туристичне місце, і туристам не варто витрачати час на Smart City, тому що на Мальті є набагато більш цікавіших і гарніших місць, які прям must see, да? Як то кажуть. І це більше для місцевих жителів, для експатів. Приїхати в спокійне місце, посидіти в кав'ярні, пройтися, посидіти, подивитися на море. Ну і все, дітям поганяти на велосипедах або там на роликах. І це все. Але тут спокійно, я люблю це місце. За спокійність і за тишу. Так, ось спокійне місце, і ми вам це місце рекомендуємо лише якщо ви жителі Мальти. А ми у наступних випусках покажемо вам більше, цікавіше і яскравіше. Тому до зустрічі у наступних випусках. Па-па-па-па! Пока-пока!